Життя людини – чудовий шлях, де все буває вперше. Перший погляд матусині очі, перший крок, перше слово, перший клас, перша вчителька і перша парта. Сидячи за шкільною партою, можна мандрувати по всьому світові, відкриваючи для себе нові знання, нових людей, нових друзів. Все це наповнює твоє майбутнє теплом мрій та світлом надій. А життя, як кольоровий човник, плине все далі і далі. Подорослішав. Багато різних дитячих «чому» вже давно знайшли свою відповідь. Самостійні рішення приходять у кожен твій день і роблять його незабутнім. Світ навкруги стає все яскравішим, а подорож тим часом триває. Ти вже багато чому навчився, впевнено стаєш на нову сходинку, серце завмирає, а подих стає переривчастим. Бо чим далі, тим складніше та цікавіше стає сьогодення. Мабуть, це та сама мить, коли ти питаєш себе, для чого все це відбувається, на що я здатен, що можу подарувати світу і тим, хто поруч. І от ти на порозі дорослого життя. І час вже не плине, а стрімкою та бурхливою рікою несе тебе назустріч не тільки до невідомого, а й до майбутніх звершень. Пролунає останній дзвоник, і ти, ніби метелик над квітами у рідному саду, закружляєш у шкільному прощальному вальсі. Thank you.
Тож лунай зворушливо з печаллю над минулим нашим та майбутнім, дзвоник, що колись тобі задаллю нагадає школу незабутню. На ці незабудки дивися частіше та згадуй свою 23-ю рідненьку, бо стала вона у житті головнішим, як друга матуся, як лагідна ненька. Хай доброю буде і світлою доля, хай мирними будуть чудові світанки. Завжди пам'ятай, що щасливим був в школі. Вертайся до неї, до рідного Ганку. Ти мій промінь в синій мрі, і скажу не навмання, що найкраща на землі школа, де навчаюсь я. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Школа, дякуємо! Дякуємо вчителям! Завжди будемо пам'ятати школу номер 23! Thank you.
такий довгоочікуваний травень, але травень із присмаком гіркоти. І кожне, навіть дитяче серце крається за долю рідної України. Ми випускники, і ми хочемо сказати вам величезне дякую за те, що ми можемо відзначити це свято тут. І ці вчинки, які ви робите, це просто не передати словами. Для всього, що ми зараз робимо, воюємо, щоб ви вчились, вивчились і не допускали таких конфліктів ніколи. Тому що будь-яка війна закінчується міром. І не треба його взагалі розв'язувати. Тобто я сподіваюся, що ви вже, ваше покоління, не допустите взагалі воїн ніяких, тим більше в нашій країні. Ми сильні, бо у наших серцях живе любов. Любов до батьків, до рідної домівки, до школи, до батьківщини. І вже сьогодні діти малюють мир з вірою та любов'ю. Малюють перемогу. Малюють свою батьківщину, усміхнену, вільну, квітучу. Чисте небо над Україною, і поверне вона свою красу, зазеленіє садами, задзвенить піснями, і стане ще впевненішою та сильнішою. І наша 23-я школа, як завжди з радістю і натхненням, з любов'ю та найкращими прагненнями, відкриє свої двері новим першокласникам.